Один із пунктів команди підтримки дії у Запоріжжі розташований у торговельному центрі на вулиці Перемоги, 64, у приміщенні центру масової вакцинації. Запоріжці, які сьогодні туди прийшли, розповіли Суспільному. Їхні рідні стикалися з проблемами підтягнення ковід-сертифікатів у мобільному додатку «Дія». Вона зробила першу дозу і запевнили, що там все скоро підтягнеться, і треба було поїхати. І після того, як вона зробила другу, ані першого, ані другої не підтягнулося. Ну, це, власне, вирішилося, коли вона зателефонувала на гарячу лінію. Там це було довго, дуже, декілька днів вони не знали, що робити, але там 3-4 дні пройшло та підтягнулося. У моєї бабусі була така проблема, а саме вона зробила щеплення, перше та друге, але після щеплення не з'явилося в дії саме цей сертифікат протягом, мабуть, місяця або більше. Тобто просто не підв'язалася, але була проблема вирішена просто тим, що ще раз вона зайшла повторно у дію, тобто завантажила ще раз усі документи, все було добре. Сьогодні по допомогу до пункту команди підтримки дії звернулися 30 людей, розповіла спеціалістка з технічної підтримки дії, лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 10 Ганна Жернакова. За її словами, цей пункт працює з 1 листопада, і за цей час сюди звернулося 1380 людей. Більше всього людей не знають, як встановити, як підгрузити сертифікат. Більшість людей не знає, як встановити додаток, як завантажити сертифікат. Це ж не просто завантажити дію. Треба ще прийняти згоду на передачу персональних даних. І як тільки люди все це зроблять, згідно інструкції, хвилин через 10, у них з'являється сертифікат. Різні люди бувають. Є і молодь, яка не знає, є і люди пенсійного віку. Запорізький пункт команди підтримки дії відвідав керівник із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України Мстислав Банік. Каже, найчастіше до таких пунктів звертаються щодо встановлення додатку «Дія» на мобільний телефон, авторизації, замовлення ковід-сертифікату. Таким чином їх отримали 8 мільйонів українців, а загалом дією користуються 12 мільйонів, каже Мстислав Банік. На точках команди підтримки дії і от позаду вас є зазвичай комп'ютер, і вона може звернутися також до наших волонтерів через портал «Дія». Можна створити ковід-сертифікат паперовий, в PDF-форматі, який потім можна роздрукувати. Там також є QR-код, який повноцінно працює. Він зроблений за всіма вимогами, в тому числі Європейського Союзу, не потребує смартфона, а просто може авторизуватися за допомогою свого банкінгу. І якщо ми говоримо навіть про людей такого поважного віку, вони все одно зазвичай мають пенсійну картку. За допомогою своєї пенсійної картки вони можуть авторизуватися на порталі «Дія» і їм допоможуть роздрукувати сертифікат. За словами Мстислава Баніка, з 19 грудня офіційно стартує програма «Є-підтримка» – розділ послуга оновленої версії «Дії» для виплати 1000 гривень тим, хто двічі вакцинувався від COVID-19. Олена Черкун, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.